Губернатор області Микола Джига звітував перед президентом України. Зустріч відбулася в резиденції глави держави Міжигір'ї. Про що йшлося під час розмови з гарантом конституції, він розповів журналістам вчора. За словами Джиги, з Віктором Януковичем вони спілкувалися на «ти». Губернатор доповів про соціально-економічний розвиток регіону, зокрема торкнулися теми виробництва молока, тваринництва та врожайності зернових. Микола Джига також доповів президенту про освітянську, медичну та пенсійну реформи, які тривають у нашій області. З президентом спілкувався приблизно 35-40 хвилин. Питання, які його цікавили. Ну, я коротко доповів йому ситуацію, яка склалася на той час, тобто на момент зустрічі, і результати роботи області за 2011 рік. Він все знає, але він так сказав: я все знаю, але я хотів почути від тебе.